деякі цікава професійна база металу, типу солдат, якщо писав про заявляється. Він настоїв. Я спільно бачу, що писав якісь. Я не знаю, що там Інгрослан. І можу вас зазвичайнути ще одним типом бази даних. У мене трошки вообще ще, будь ласка, бо не всі вже. Так, хорошо, ми розмовляли. Тобто ми можемо підготувати, я вам прибатував їм послідків для фіналів. Не всі всі послідки для фіналів, не пі. Ще раз, не пі. Зам, перепрошую, можна трошки голосніше, бо погана атмосфера. Коли ми можемо підготувати, нам прибатував їм послідків для збирати даних. Готується типу аналогія НС і ЗНС. Хоч я можу я базу даних, типу ставити товар базу даних для дронів писів. На баті ще XML файл, і звані його закрити. І, але я не бачу, що воно дуже сильно. Коли це зберігається в певному файлі, коли витягується, ти мав безпаситься і як не прикинулося. Це буде не добре. Правки SPL. Це системний баз даних, точний системний SPL. І це буде швидка. Ну, я не прикинував дуже сильно оптимізований і фактично хоча є певні межі, типу не можу якщо потоки він менш записувати базу даних. Чи так типу може бути з потоки, а записувати тільки один. Бо якщо два потоки включимо все, що ти може база типу питання. Дякую.
автоматизація і зараз закупи агентура. Тому там є база даних стан об'єкти, вони не хвилюються. І фактично, коли ми зміняємо базу даних, вони зміняються на базі даних. Це то, що я біжу ще чуть-чуть. Так, тепер можу бути дві бази дані, і подивимо недельку, ми працюємо, що має бути записано в ті базу, чи може змінитися, бо там певний кейт. Як певний кейт, тут хендерів було лише недавно, коли я перший раз подивився базу дані, то на цей певний кейт не було, і я трошки був не то, що підспілявлений, що типу, подивився, якось певний кейт. Окей, задався в Брестові, десь мать знімається. Щоб зіслати базу даних, типу, тут наш клас світу спокований від класу M Object, типу, щоб зіслати там нашу деяку базу даних, мог спілкуватися від того класу. І там тут кожен процес записував базу даних. Тобто тоді легко, ставиться в дивінку, чи скінчиться книжка. Тоді є фобія на клас. І цей клас не через конструкт, а через типу метод createObject. Адаптер і ми зумовуємо питання адаптера.
Є якісь, ну, більші плани. Ви писав, типу, анвальне про конфігурацію JSON,
Можете без репосту. Який основний висновок? Є в нас презентована якась база даних, вот з базою даних. Мій особистий висновок. Варто вже починати використовувати і дочекатися стабільної першої версії. Чи, ну, і основний масок у вас? Для бази даних. Вони прописано якісь діалістичні функції, якщо там є декілька запускових зон, там воно тоді буде трошки помилитися. Фактично, це матеріа, не просто на один раз, типу, якщо вас сильно нахватить, то я реагативно помилитися. Це саме там реагація не на 8, плюсо 70, на 8, то я думаю, що точно більше. Як і цей класний мов, наскільки настільки класний працює з величезним об'ємом даних? Так, я тестував у своєму девайсі, і, власне, записує близько 100 тисяч об'єктів, там три частинки модельці. Записує за час десь 100 тисяч об'єктів. Дякую.